І ці експозиції не було, якби не наші реставратори, не наші фондовики, і просто громадяни Полтавщини, які дарували речі великої фінансової вартості безкоштовно. Тут присутні і представники від Владики Филіпа, якому я щиро вдячний за передароване Пересохницьке Євангеліє. На ранку не змогли приїхати наші краєзнавці з районів Олександр Сидоренко та Іван Бурку, які подарували речі, яких немає в жодній колекції, і які розповідають про ранній період історії козацтва на нашій Полтавщині. Я хочу подякувати всім, хто хоча б словом долучився до побудови цієї експозиції.